Новенькі лавиці, асфальт, тротуар викладений плиткою. Так нині виглядає набережна Незалежності в Ужгороді. Ми зараз гуляємо по набережній. В принципі, вона більш-менш непогана, але я бачу, що деякі спуски не дуже якісно зроблені. Але загальне враження нормальне. Загальне враження. Нормальна набережна. Тобі подобається гуляти? Так. Да. А стара площадка, то... Що ти хотів казати? Ну, у нас тут... От річка. Після численних протестів жителі таки дозволили розпочати ремонт. Кажуть, роботою задоволені, однак мають ще кілька побажань до підрядника. Якось такого, то кафе, ресторан є, а нічого немає такого. Мусорні відра. А ще які дерева ви тут хотіли бачити, чи кущі? Сакури. Хай би квіти посадили. Які квіти? Так любі, щоб квіти були, щоб все цвіло. Міській раді розповідають, роботи ще не завершені. З більше 22 мільйонів гривень коштів цільового призначення з Кабміну та частини грошей з міста витратили наразі 16. Зараз вже на завершальному етапі благоустрій тих територій, які прилягають до власне самої набережні, висадка зелених насаджень і приведення в порядок тих зон, які між проїжджою частиною і пішохідною, власне кажучи, заасфальтованою і тою, яка є власне сама набережна. І, звичайно, ще залишилось поставити смітники і світильники. Планують набережну і озеленити. Цікавилися думкою містян про доцільність висадження кущів троян вздовж набережної. Участь у голосуванні взяли 624 ужгородці. Майже 70% учасників консультацій підтримали пропозицію висадити троянди. Тож варто сподіватися, що вже влітку облагороджувати набережну завершать.